вовками жити. За холодильник. Моє. Оце так чудо. Ну, могло б я далі лікуватися. На що скаржимося? Ротик роздявляємо. Yeah.
Машу за бочку меду. Хворий, не спіткніться! Хворий, поверніться! Так.
готові їхати. А це воно отаке. А це ваші перші пасажири. Отже, головне – усмішка, а все решта – за посібником. Вони що, читати не вміють? Сюрприз. Тафофабрика. Корм для птахів. Фарби.
дорожника потривожити завжди можна. Ой, і звідки до нас такого гарненького зайчика завіяло? Ну, що за діло? Кажи швидше. От так всі фарби взяла і віддала. А я свій шедевр чим живописати буду? Оце так сюрприз! А ти загадкове звірятко. Бери, звісно, все, що потрібно, але за однією умови. Не стукати. Ну от, зараз ми всім влаштуємо свято сюрпризів. Хлоп'яточка, а в нас для вас сюрприз. Ану, сміливіше, вам сподобається. Скільки вовка не годуй. Розочко, дитинко, снідати пора. От вона де сидить, мій ти котичо. І отак от щодня.
моїх новеньких. Ну, вовчі просто таки. А де ж це Розочка? Завіялася моя старшенька. Завтра її знайду неодмінно. Вовчі ягоди отруйні, наслідки непередбачувані. Здається, це у Розочки щось не гаразд. Ви тут граєтеся, а в мене справа термінова. Це ж тому, що ти мами не слухала.
мала. От іди і поміркуй про свою свинську поведінку. Ох, і дітлахи нині. Thank you.
Почнемо розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять. Справжні не шпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку. Маша та ведмідь, ку-ку. Шукати мультики просто. А тепер ти шукай.